Буковицька Богородиця є надзвичайно рідкісним іконографічним образом. Як розповідає історія, чудотворна ікона явилася на древньохолмській землі і протягом століть шанувалася як велика святиня. На початку минулого сторіччя її слід загубився. Після створення Криворізької Нікопольської єпархії чудотворна ікона Турковицької Божої Матері випадково була знайдена у храмі Вознесіння на житломасиві Південного комбінату. Відтак ікона Турковицької Божої Матері вважається покровителькою Кривого Рогу і Криворізької Нікопольської єпархії. На її честь освячено один із престолів кафедрального Спасо-Преображенського собору. Урочисту літургію з нагоди престольного свята у співслужінні духовенства єпархії відправив сьогодні високопреосвященніший Єфрем, митрополит Криворізький та Нікопольський. Цей образ дивним образом прийшов на нашу землю у минулому столітті, коли на православній Холмщині, це сьогодні Польща, було гоніння на православних, коли латиняни хотіли, щоб всі вірили так, як вони. В день свята на честь турковицького образу в кафедральному Спасо-Преображенському соборі традиційно збираються священнослужителі зі всієї єпархії, які несуть Слово Боже не тільки у храмах, а й у житті морському. У тому числі беруть участь у проєкті «Університет третього віку». Після служби молитов та причастя відбувся хресний хід навколо Спасо-Преображенського собору і благодійна трапеза. Ми прийшли з сім'єю прославити Божу Матір, поблагодарити Її, і попросить міра в нашій країні, любві, понимання, взаємопонимання між людьми, підтримки. Я поздравляю всіх вас з праздником ікони Турковицької Божої Матері. Є защитницею і молитвенницею нашою. І, звісно ж, вона доносить перші наші просьби і молитви нашому Спасителю Господь Богу. Я желаю всім міра, добра і сильної віри. Вікторія Добровольська, Микита Шевченко. Цей день.